Параграф 15. Утворення Галицько-Волинської держави, об'єднання Волинського і Галицького князівств. У середині 12 століття в Галицькому князівстві знову спалахнула боротьба між боярами і князем. Боярство, що збагатилося і зміцніло в попередні роки, здавалося обтяжливою сильно влада князя. Тому воно намагалося будь-який спосіб її позбутися. Це протистояння призвело. До послаблення Галицької династії Ростиславичів, її останнім представником на Галицькому престолі був Володимир, син Ярослава Осмомисла. після смерті Володимира в 1199 році до Галича вступило військо волинського князя Романа Мстиславича, який був одним із претендентів на Галицький престол. Так відбулося об'єднання Галицького і Волинського князівств. У єдину Галицько-Волинську державу. Ця подія мала велику історичну вагу, оскільки новоутворена держава претендувала на центр об'єднання земель Південно-Західної Росії, тобто українських земель. Виникненню та піднесенню Галицько-Волинської держави сприяло вдале географічне положення. Вона розташувалася на перехресті важливих торгових шляхів і була важкодоступною для набігів кочовиків. Віддаленість від Києва послаблювала її залежність від центральної влади. До того ж, ставши єдиною державою, Галичина і Волинь змогли об'єднати свої сили для боротьби з агресією сусідніх Польщі та Угорщини, а пізніше проти монгольської навали і наступу хрестоносців. Галицько-Волинська держава в період правління Романа Мстиславича. Нова держава завдяки діяльності Романа Мстиславича майже одразу набула авторитету, як серед руських князівств, так і серед сусідніх держав. Роман Мстиславич був сміливою, твердою та рішучою людиною. Ще з юнацьких років він поринув у вир політичної боротьби, ставши в тисячу. Сто 168 році новгородським князем Роман разом із батьком волинським князем Стеславом зміг стримати зазіхання на своїй землі Володимиру Суздольського князя Андрія Боголюбського. Після смерті батька в 1170 році Роман Стеславич посів волинський престол і відстояв своє право на нього. Захопивши Галич, Роман переніс туди свою резиденцію. Для утвердження особистої влади він жорстоко розправлявся з тими, хто був невдоволений його діями. Унаслідок цього було страчено багато бояр, а деякі були змушені рятуватися втечею. Виправдовуючи свої дії, Роман говорив не почавивши бджіл, меду не наїшся. Після такої кривавої розправи решта боярства не наважилася виступити проти нього. Свідченням зміцнення його влади було те, що літописець називав Романа самодержцем усієї Русі. Для зміцнення своєї держави Роман Цеславич розширював її кордони, організовуючи походи на литовців, половців, поляків. Його послів і купців приймали в Константинополі, містах Німеччини, Польщі, Угорщини. Важливим у політиці князя було приєднання до своїх володінь у 1202 році Києва. Кияни охоче перейшли під його владу, відкривши перед князем ворота міста. Як наслідок під владою Романа Мстиславича опинилися Галицьке, Волинське, Київське, Переяславське та Турово-Пінське князівства. Його володіння за розмірами перевершували Священно Римську імперію. Здобувши Київ, роман до свого титулу додав ще і Великий князь, але відмовився від запропонованого папою римським королівського титулу. Деякі дослідники називають Галицько-Волинську державу першою дійсно українською державою. Активна зовнішня політика князя зумовила його втручання в боротьбу між прихильниками римських пап гвельфів та імператорів гібелінів. У якій він став прибічником останніх, прямуючи в липні 1205 року до Німеччини біля містечка Завихвост завихвост Роман Стеславич несподівано зіткнувся із загоном краківського князя Лешка Білого. У бою з ним Роман загинув про цю подію, французька хроніка повідомляє. Король Русі на ім'я Роман, вийшовши за межі своїх кордонів і бажаючи пройти через Польщу до Саксонії, за волою Божою вбитий двома братами князями польськими Лешком і конрадом на річці Вісла. Роману Мстиславичу приписують розробку проекту доброго порядку в Росії Україні. Він пропонував покласти край міжособицям, які ослаблюють державу, та роблять її легкою здобиччю для половців. Головною умовою доброго порядку було те, що в разі смерті Великого князя його наступника мали обирати шість наймогутніших князів Галицький, Суздальський, Чернігівський, Смоленський, Полоцький і Рязанський. Князі також мали взяти на себе зобов'язання не чинити напади один на одного, а в разі порушення цієї умови стати на бік скривдженого. Щоб запобігти дробленню земель князівств на уділи, Роман пропонував передавати князівський престол старшому синові, а не ділити між усіма. Для обговорення цих питань планувалося скликати з'їзд князів, проте всі князі під різними приводами відмовилися. Раптова смерть князя перешкодила здійсненню його планів. Створена ним Галицько-Волинська держава розпалася. Боротьба синів Романа Мстиславича за відродження Галицько-Волинської держави. За спадщину великого князя Романа Мстиславича в боротьбу вступили руські князі з інших земель Угорщина та Польща. Однак головною руйнівною силою єдиного князівства було Галицьке боярство, яке прагнуло не допустити посилення князівської влади. Скориставшись малолітством синів Романа Мсиславича, Данила та Василька, галицькі бояри запросили на князівський престол онуків Ярослава Осмомисла, синів Ігоря, Святославича, Романа, Святослава і Ростислава. Проте Ігоровичі вимагали реальної влади. У відповідь на це бояри почали чинити заколоти. У той час угорський король разом із військом вирушив на Галич і за допомогою боярства захопив його. Ігоровичів було взято в полон, і населення потонуло в насильстві. Свавілля угорських військ викликало обурення жителів, і вони підняли повстання. У результаті на престол повернулися Ігоровичі, яким удалося втекти з полону. Отримавши владу, вони жорстоко розправилися з галицькими боярами. Проте це не допомогло Ігоровичам закріпитися при владі. Уцілілі бояри на чолі з Володиславом Кормильчичем звернулися до угорського короля з проханням відпустити з ними законного князя Данила і надати допомогу проти Ігоровичів. Заручившись підтримкою короля, велике військо рушило на Галич, який без бою прийняв нащадка Романа. Таким чином, у вересні 1211 року, Данило повернувся на батьківський престол. А декількома роками раніше його братові Васильку та матері Анні вдалося закріпитися на Волині у містах Берестя і Белс. Однак протистояння князя з Галицьким боярством тривало. Щоб довести свою силу, бояри за великі гроші викупили з угорського полону Ігоровичів і стратили їх на очах у жителів Галича. Це був єдиний випадок у середньовічній історії України, коли васали привселюдно страчували своїх сюзеренів. Проте, Данило та його матір усе одно не бажали коритися боярській сваволі. Через конфлікт із боярами Анна з дітьми знову змушена була рятуватися втечею. Провідник боярства Володислав Кормильчич у 1213 році насмілився проголосити себе князем. Уперше цей титул отримувала людина, що не належала до князівської династії. Такий вчинок боярина викликав обурення руських князів. Цим фактом вирішила скористатися угорці та поляки їхні володарі домовилися про поділ Галицько-Волинської держави у місті Спіш у 1214 році. Вони уклали угоду, за якою передбачалося одружити п'ятирічного сина угорського короля Коломана і трирічною дочкою польського князя Соломією та проголосити Коломана королем королівства Галицького. Ще однією умовою було укладання унії Союзу Галицької православної митрополії з католицькою церквою. Огода в спіші виявилася нетривалою. Між завойовниками виникла суперечка, якою скористався Данило. Він разом зі своїм тестом Стеславом Удатним, що був запрошений на Галицький престол, звільнив Галич і всі землі, захоплені поляками. Так, у 1221 році Мстислав Удатний, який походив з удільних київських князів, а до того князював у Новгороді, утвердився в Галичі, а Данило на Волині. Однак згода між князями тривала недовго. Стеслав послухався намовлянь Галицьких бояр і заповів у 1228 році Галицьке князівство синові угорського короля Коломану, що був одружений з його другою дочкою. І цим не міг змиритися Данило, якому в результаті десятирічної боротьби з горцями вдалося відновити свою владу в Галичині. Волинь він заповів молодшому братові Васильку, який в усіх важливих справах діяв спільно з Данилом. У 1238 році Данило Романович розгромив під дорогочином Тевтонських рицарів, що вторглися в його володіння. За літописом Данило напередодні битви виголосив Не годиться держати нашу батьківщину крижевникам хрестоносцям. Наприкінці 1239 року Данило захопив Київ, чим завершив відновлення володінь свого батька. Таким чином, тільки після 40 років жорстокої боротьби сини Романа, Данило й Василько змогли відродити єдність володінь свого батька. Столицею відновленої держави Данило обрав новозбудоване місто Холм, щоб не залежати від Галицького боярства. Запам'ятайте дати. 1199 рік похід Романа Мстиславича на Галич, Об'єднання Волинського і Галицького князівств у єдину державу. 1205 рік. Загибель Романа Мстиславича. 1206, 1238 роки. Боротьба нащадків Романа Мстиславича за відновлення Галицько-Волинської держави. 1213. -й. Проголошення боярина Володислава Кормельчича Галицьким князям. 1214 -й. Угода в спіші між правителями Угорщини та Польщі Про поділ Галицько-Волинської держави між ними. 1238 рік. Утвердження князя Данила Романовича в Галичі. 1239 рік установлення зверхності князя Данила над Києвом, завершення відновлення єдності Галицько-Волинської держави.